Аварія гелікоптера в Сибіру. У Красноярському краї упав Мі-8. Це перші кадри з місця трагедії. На облаку було 25 людей, члени екіпажу і вахтовики. 10 людей загинуло, решта в тяжкому стані. Їх снігоходами доправляють до лікарень. Зв'язок із гвинтокрилом зник одразу після злету. Він упав за кілька кілометрів від летовища міста Ігарка. Изымается техническая документация в авиакомпании «Турухан» на воздушное судно, потерпевшее крушение, а также изымаются образцы топлива, которым было заправлено воздушное судно. Кроме того, изымаются документы, подтверждающие освидетельствование экипажа перед вылетом.